Вітаю, друзі. Volkswagen Beetle. Convertible. Кабріолет, дословно. Така от тачка у моїх знайомих, вона рік у власності, з штатів була придана 2 роки тому. Сьогодні про неї розповім, мені здається, цікава тачка. До речі, двічі їздила в Туреччину своїм ходом. Зразу пройдусь з вами по лакофарбовому покриттю, приладом щойно і всю промацав. Трошечки на капоті невеличкі маленькі сколіки тут є. По ДТП, по аукціону, ну я не знаю, хто що як робив, люди брали її тут готовою, зробленою. Ну явно, що фара, крило мінялось, можливо, щось по підвісці. Що там по підвісці, мінялось, не мінялось. По приладу фарбована ця вся сторона. Тут біля мене дудка, тривога, тому доводиться чекати. Так кожен раз майже стається. Лише на ось цьому крилі трошки я знайшов тут шпакла. Все інше в неї йде в приладі, в принципі, 120-150 мікрон. Я не знаю, чи є десь підкраси чи ні. І точно оця дверь, другим словом, фарбована, вона до 200 мікрон б'ється. Ось, гума, бачу, така непогана. По лакофарбовому покриттю все зрозуміло. Давайте заглянемо під капот. А під капотом у нас двигун 1.8 TSI. Знаю, що ці мотори беруть масло, зазвичай вони під'їдають. Питав спеціально власників, уточнив, бере приблизно від заміни до заміни літр. Тобто багато не підбирає, кажу вам правду, спеціально спитав. Тут стоїть тасіновський, наскільки мені відомо, шестиступінчатий автомат. Ну, має бути надійним, бо це Японія. Купляли вони її, було пробігу 23 тисячі кілометрів, зараз 59. Єдине, що невідомо в Америці, бо там був неактуальний пробіг указаний. Не можна сказати, який він там був реальним, нереальним. Це Carfax треба дивитись. Тут по приїзду, точніше, не по приїзду, коли купили вони рік тому, поміняли в двигуні всі оливи, антифріз в автоматі. Ливу, все було замінено, обслужено. От, ну так, наче все. Скло не бачу ніяких поміток, ніде не бачу значків, але судячи з усього, воно оригінальне, так мені здається, по малюнку. Що ж, зануримось всередину, тут це зробити легко. Одразу ще, що скажу, що на аукціоні я бачу по фото торпедо і кермо стріляні. Зі слів, скажімо так, власників, вони коли придбали, сказали, що все відновлено, все зроблено. Я не можу за це відповідати на 100%, бо я цього не робив. Так, давайте закриємо дах. Я, до речі, вам покажу, як це робиться. Ми натискаємо цю клавішу. Він починає заїжджати, ми просто тримаємо клавішу весь час. Дах у нас закривається. Бачите, він темний, чорний тут, по-модному зробленої стоечки, сам дах. І тримаємо далі кнопочки, і зачиняються вікна. Так, тепер кондиціонер у нас працює, я перевірив. Є підігріви передніх сидінь. Бачите, загальний пробіг 59 тисяч кілометрів. Шкіряне кермо достатньо охайне. Камера заднього виду, звісно, є. І мультимедіа, бортовік, все русифіковано. У нас тут є електродзеркала з підігрівом. Електросклопідйомники, до речі, правильно казати, з обігрівом. Я чомусь так звик, кажу з підігрівом. Тут у нас яскравість приладів. А от мені цікаво узнати, що ось це таке підсвітка RBW. RBW, просто мені цікаво, підкажіть, я зараз розгубився, вперше таке бачу. Що в нас? Є круїз-контроль, бачу. Тут управління мультимедією, тут бортовичком, бортовим комп'ютером цим. До речі, цікаво подивитись, що він нам показує. Витрат спального, на жаль, не побачу. Приблизно розумію, що така машина має брати десятку по-любому. Це як мінімум, але вона має брати по місту десятку. Далі, трансмісія у нас, окрім драйву, є спорт-режим, бачите. І є тіптронічок. Пінц сюди. Ну, наче, в принципі, так і все. Тут по опціям більше нічого особливо розказувати нема. Стильно, модно, молодежно. Бардачочок тут такий, ось тут такий. А, і підлокітник, ось такий. Він відкривається раз. Піднімається два. Ну, тут підстаканочки, така ниша. Ще отакі, гляньте, які гарнюнька. AUX, до речі, є. Ну, звісно, Bluetooth тут має бути, впевнений. А, ну, Navi. Навігація Google карти завантажується. Приємно здивований. Дата виробництва в неї, до речі, чистий 14-й рік, 3-й місяць. Як в тих паспорті, так і, ну, конвейерна дата повністю. Дивіться, ну, я не буду випробовувати тут другий ряд сидінь. Ви маєте розуміти, що вони тут, так скажімо, додаткові. Якщо я сиджу, як я хочу, бачите, тут немає ніякого шансу сісти, треба буде посунутись. Ну, так от він від'їжджає. В принципі, це я вважаю так, запасні місця. Я так завжди це і називаю. Тепер багажничок у нас отакий от
як в седані, бачите. Але дуже-дуже компактний, також невеличкий. Ну, це машина для цього. Спинки, до речі, тут я бачу, він скидається. Зараз перевіримо, як це буде виглядати. А ось так буде виглядати. Ну, тобто можна короткі дошки можна перевозити. Зачиняємо. Прикольно, поїхали покатаємось. Скажімо так, на кабріолет ми не дивились, знімати так буде незручно, тому що буде шумно. Я прикрию все ж таки дах і поїдемо з вами в тиші спілкуватися. Що можна сказати, що на ходу можна все це зачиняти до 35 км на годину, якщо не помиляюсь, обмеження стоїть, коли ми можемо відкривати і закривати дах. Бітл вже в мене одразу був, але не кабріо, із двигуном 2.5, тобто я з самою моделлю знайомий, але ну, тут є якийсь такий, як свій окремий шарм. Точно, що це машинка така, знаєте, дарує емоцію, яскраву емоцію, в ретро-стилі такому цікавому. Стосовно, ну, як ваг, Volkswagen Автогруп робить машини достатньо комфортними, тобто їде вона непогано, я нічого не можу сказати, вона не жорстка, в ній зручно. Ну, прикольна тачка, це тачка цубо для емоцій. Я гадаю, що на 1.8T вона має непогано їхати, вибачте, окулярчики впали. Ми рухаємося в поворот і в горочку. І робимо сотню. Ну, я вам скажу так, непогано, достатньо, краще середнього, але, ну, там, не пушка, але непогано. Зараз ще, до речі, обов'язково ми з вами переїдемо через трамвайні рейчки. До мене приїхав днями друг і каже, це ж ти тут, в мене з вікна там дивився, з будинка з мого, і каже, це ж ти тут через рейки переїжджаєш кожен раз. Я, кажеш, подих затримую, коли ти кажеш, тиша, переїжджаємо через трамвайні рейки. Зараз переїжджаємо. Тут, до речі, окрім того, що я відчуваю підвіску, ми ще й кліренс випробовуємо. Отакі тут реєчки. Грубі. Чуть-чуть, щось ледве-ледве, трошечки попередку я почув зараз на цих рейках. Ми спеціально з'їдемо зараз ще на погану дорогу і потрусимо, послухаємо, що це було. Чи то так працює тут підвіска, чи тут є якісь зауваження. Зараз послухаємо. Як я і обіцяв, заїжджаю на одну з поганих вуличок, яку я знаю. Ну, до речі, жорсткість от на поганій дорозі трошечки відчувається. Саме це не в претензію до того, що воно так тут має бути, так працювати. Слухаємо передок. Ви знаєте, наче нічого не грімить. Напевно, так все ж таки тут відпрацьовує підвіска на грубих кочках. Кермо взагалі без проблем, рульове управління тихо, нема в рійці ні люфта, ні ніяких стуків, так що тут питань нема. До речі, стан шкіри я пропустив показати. Достатньо, хай нема зауважень. Не знаю, в чому секрет, коли вона з відкритим дахом, вона стає сучасною. А от так, коли вона стоїть, вона прям повертає якось у довоєнні часи, якісь, здається, що ти знаходишся в Берліні, саме в тих післявоєнних Другої світової війни роках. І колір дуже-дуже, я вам скажу, багатий. От багатий реально. Не знаю, передає чи камера це чи ні. Що я скажу, якщо вам потрібно ретро-емоційний кабріолет, то вам саме сюди. Мені здається, що альтернативних варіантів особливо нема. Набирайте, приїжджайте, будемо вам раді, обов'язково перевіряйте на СТО. З вами був Льоха Трендавто. Я всім бажаю миру, ну а на перемоги. Слава Україні!